не сумно, бо друзі завжди є. Запрошує веселя в подвір'ячко своє. Привіт, друже! Це я, Еля. І мені так приємно, що цей час ми можемо провести разом. Знаєш, друже, здається, хтось прийшов до нас у подвір'ячко. Точно так і є. Хтось копошиться в кущах малини. Підемо подивимося. А, ось хто тут. Це один мій знайомий. Смішне кошлате ведмежа. Здрастуй, Мішуня. Здрастуйте. Я вирішив тут трохи поїсти малину. Гаразд. А чого це ти такий засмучений? Наскільки я пам'ятаю, ти збирався сьогодні разом із зайченням піти на озеро. Збирався. Але по дорозі зайченя лапу підвернуло і все зіпсувало. Весь день на нівець. Не міг він завтра її підвернути. Теж мені друг називається. Мішуня, та як ти так можеш? Невже тобі не жаль зайчиняти? А чого мені його жаліти? Замість рибалки на озері довелося на собі тягнути його додому. І взагалі, чого ти до мене пристала? Ти розповідала мені, що Ісус піклується про усіх нас. Так от нехай він і потурбується про зайчиня. А мені зараз не вистачає друга, який не підвертав би лапи. Здається, тобі ще чогось не вистачає. Чого? Уміння співчувати. Це потрібно слабакам, а я сильний. Ти думаєш, що Ісус був слабаком? Ні, звичайно. Але при чому тут це? А при тому, що Ісус умів співчувати, як ніхто інший. І якраз про це історія, яку я хотіла сьогодні розповісти. Тому, друже, і ти, Мішуня, влаштовуйтеся зручніше і приготуйтеся слухати. Одного дня Ісус пішов у місто зване Наїн. І коли Господь вже наблизився до міських воріт, назустріч йому вийшла похоронна процесія. Ну ось, не вистачало ще історії про похорони. Якщо ти думаєш так мене розчулити, то ти дуже сильно помиляєшся. Я не збираюся цього робити. Просто послухай, що було далі. Це були дуже сумні похорони, тому що мати ховала свого єдиного сина. Жінка невтішно ридала, адже помер той, кого вона так любила. І ніхто з величезного натовпу, який йшов разом з нею з міста, не міг її утішити. Друже, уяви, що ти втратив те, що так дорого тобі. І немає ніякої надії на те, що це можна повернути. Ніхто у цілому світі не може тобі допомогти. Досить вже, а то я зараз заплачу. Розповідай швидше, що зробив Ісус, коли побачив похорони? Коли Ісус побачив жінку, він зглянувся над нею. Ісус доторкнувся до нож, на яких несли померлого, і сказав: «Хлопче, тобі говорю, встань!» І тут же син ожив. Він сів і почав говорити. Як бачиш, Ісус умів співчувати людям. А знаєш, у чому секрет співчуття? У чому? В умінні поставити себе на місце іншого. Як це? А ось так. Уяви, що б ти відчував, коли б не зайчиня, а ти підвернув лапу? Ну, не знаю. Боляче було б. Ще, напевно, було б сумно через те, що не вийшло сходити на озеро. Адже увесь тиждень мріяли про це, готувалися. А тепер уяви, що зайчиня розсердилося, неначе це ти в усьому винен. Він навіть не зміг би тебе дотягнути додому, а залишив би на пагорбі з хворою лапою. Що б ти відчував? Уф,
Це був би кошмар якийсь. Тепер ти можеш зрозуміти, як погано зараз зайченяті. Як сумно, коли поруч не знайти, уміть лиху, до кого можна підійти. І знати він надасть підтримку, допоможе, поради тобі дружню дати зможе. Як сумно жити в світі нам тоді, коли нема до кого просто підійти. Годину добру сісти, поговорити і радістю на двох розділити. Якщо ти хочеш друзів знайти, сам дружелюбним будь завжди. Все зміниться тимно біля тебе навкруг, коли у тебе є надійний вірний друг. Якщо ти хочеш друзів знайти, сам дружелюбним будь завжди. Все зміниться тимно біля тебе навкруг, коли у тебе є надійний вірний друг. Надійний вірний друг. Я, здається, знаю, що мені робити. Піду до зайченяти і подарую йому морковину. Нехай видужує. А потім ми подивимося мультик або пограємо в його улюблену гру «Морський бій». Який ти молодець, Мішуня! Ти придбав те, чого тобі так не вистачало. Навчився співчувати. А це дуже здорово. Ну це... Я пішов. Як-небудь ще зайду до вас у подвір'ячко. До побачення. До побачення, Мішуня. Передавай привіт зайченяті. Добро сісти, поговорити і радістю на двох розділити. Якщо ти хочеш друзів знайти, сам дружелюбним будь завжди. Все зміниться тимно біля тебе навкруг, коли у тебе є надійний вірний друг. Якщо ти хочеш друзів знайти, сам дружелюбним будь завжди. Все зміниться тихо біля тебе навкруг, коли у тебе є надійний вірний друг. Надійний вірний друг. Надійний вірний друг. Надійний вірний друг. Друже, а ти умієш співчувати? Годину добру сісти, поговорити і радістю на двох розділити. Якщо ти хочеш друзів знайти, сам дружелюбним будь завжди. Все зміниться тимно біля тебе навкруг, коли у тебе є надійний вірний друг. Якщо ти хочеш друзів знайти, сам дружелюбним будь завжди. Все зміниться тихо біля тебе навкруг, коли у тебе є надійний вірний друг. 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 Друже, а я прощаюся з тобою. І знаєш, я завжди рада зустрічі з тобою у нашому маленькому подвір'ячку. Моя адреса. Еліне подвір'ячко. Поштовий індекс дуже простий. 500053. Місто Кривий Ріг. Абонентна скринька 2657.